З початку року найбільше сімей, які отримали субсидії, було у Тернополі – 49 тисяч, у Тернопільському та Тербовлянському районах – по 14 тисяч, у Збаразькому – 13, у Бучацькому та Підволочиському – по 12 тисяч. Найменше субсидій отримали у Кременці – близько 5 тисяч домогосподарств та у Підгаєцькому районі – 3 800. Середньомісячний дохід у домогосподарствах, які отримують субсидії у березні 2017 році, в області становив 1492 гривні. А середній розмір призначених субсидій – це 1838 гривень по області. Вперше звернулося протягом жовтня-березня 2016 року і березня 2017 року, звернулося вперше за призначенням субсидії 26 тисяч 700 осіб. Також Вадим Боярський в ході брифінгу зауважив, що Кабмін зробив перший крок до монетизації зекономленої суми субсидії на оплату газу та електроенергії. Прогнозується перший крок до монетизації субсидії. Вивчаються інші шляхи до інших кроків, але перший крок зроблений в чому? В тому, що, якщо ви пам'ятаєте, що хто зекономив газопостачання під час опалювального періоду, 100 кубів залишається. Якщо менше 100 кубів, то залишається менше. І якщо 150 кВт електроенергії на опалення було зекономлено, то залишається 150 кВт енергії. Ці зекономлені субсидії будуть монетизовані і прогнозується їх виплата до 1 вересня коштами для одержувачів субсидій.